Підсумок спортивного тижня у 12-му гравці на 12-му каналі. Програма для тих, хто живе спортом, для тих, хто вболіває за спорт. Я Роман Вербич, вітаю. Партнер програми «Фавбет». «Фавбет» – будь всередині гри. Минулого тижня у футбольній лізі чемпіонів завершилася групова стадія та визначилися 16 щасливчиків, які продовжать боротьбу у плей-офф. В останніх матчах представники України так і не спромоглися, бодай на одну перемогу у найпрестижнішому клубному турнірі. Шахтар на останніх хвилинах пропустив у домашній грі з Шерифом 1-1, а Динамо, попри непогану якість гри, програло у Лісабоні Бенфіці 0-2. За результатами групової стадії вже можна підбивати певні підсумки і робити попередні висновки. Отож, група А. Прохід Манчестер Сіті та ПСЖ не має нікого дивувати. Команди залишаються одними з основних фаворитів майбутнього плей-офф. Єдине, що бентежить, так це кількість пропущених у англійців 10 і 8 у французів. Виправдання може бути лише недостатня мотивація на груповій стадії та відсутність реальних загроз від Лейпцига та Брюге. Група Б. У групі Б одноосібним лідером став англійський Ліверпуль. 6 матчів та 6 перемог заслуговують на повагу. Друге прохідне місце виборов мадридський Атлетіко, хоча до останнього туру був шанс побачити у плей-офф Порту або ж навіть Мілан. Англійців можна вважати одним з претендентів, який здатний дійти до фіналу Ліги чемпіонів. Негативна різниця м'ячів на груповій стадії в Атлетіко 7-8 свідчить про не надто високий ігровий тонус підопічних Дієго Сімеоне. Їм важко буде пройти до пізніх стадій Ліги чемпіонів, хоча багато чого залежить від результатів жеребкування. Та й навесні матрасники можуть виглядати зовсім інакше. Група С. Відкриттям сезону стали Аякс та Спортінг. Голландці не лише виграли всі 6 матчів, а й показали кращу за інших різницю голів – 25. А Халлер став найкращим бомбардиром групової стадії – 10 м'ячів. Тож Аякс ще точно потріпає нерви опонентам. Спортингу ж пощастило, що в Борусі на травмі був Холанд. Португальці зуміли обійти німців за другорядними показниками. І свого максимуму, здається, вони вже досягли. Група Д. Реал Мадрид та Інтер пройшли далі на класі, але не можна не відзначити старання молдовського Шерифа. Команда під керівництвом українця Юрія Вернедуба набрала 7 очок і гратиме весною у Лізі Європи, лишивши за бортом Донецький Шахтар, який, до речі, став найкращим на груповому етапі Ліги чемпіонів за точністю пасів. У відсотковому співвідношенні точність передач у гірників склала 90,5%. Тераспольці теж увійшли в історію, продемонстрували найнижчий відсоток володіння м'ячем серед усіх учасників турніру – 29,2%. Іспанці та італійці продовжать боротьбу у плей-офф Ліги чемпіонів, але навряд чи їхнього сьогоднішнього потенціалу достатньо, щоб претендувати на високі результати в турнірі. Група І. Баварія набрала максимум очок, вигравши всі матчі, а Бенфіка посіла друге місце з 8 балами. Головна сенсація – це виліт Барселони. Хаві так і не зумів знайти потрібних резервів для боротьби за плей-офф. Мюнхенці цілком можуть претендувати на титул цього сезону, а португальці, швидше за все, стануть при жеребкуванні подарунком для когось із європейських грандів. Група F. Манчестер Юнайтед виграв групу, але точно не був вражаючим і надзвичайним. 3 перемоги у 6 іграх та різниця голів 11-8 – не надто переконливі показники. Друге місце у групі сенсаційно в останньому турі здобув Вільяреал, перегравши на виїзді Аталанту. Навряд чи МЮ і вже точно не підопічні Унаї Емері будуть грізною силою в іграх на виліт. Група G – найлегша група, в якій найуспішнішими виявилися Зальцбург і Ліль. Виліт із Ліги чемпіонів Севільї точно для багатьох став сенсаційним. Втім, навряд чи хтось із представників цього квартету може серйозно розраховувати на подальший успіх. Група H. Ювентус і Челсі абсолютно прогнозовано виявилися сильнішими за Зеніт і Мальме. Єдине здивував той факт, що англійці, чинні чемпіони Ліги чемпіонів, не зуміли зайняти в групі перше місце. Підопічні Тухеля близькі до того, щоб поборотися за титул другий рік поспіль, а ось Ювентусу буде непросто підтримувати статус фаворита в іграх на виліт. Отож, найбільше представництво у плей-офф буде в Англії. 4 команди, 3 команди представлятимуть Іспанію, по 2 – Італію, Францію та Португалію, і по 1 – Німеччину, Австрію та Нідерланди. Вийшли в плей-офф з перших місця, отже стали сіяними при жеребкуванні. Манчестер Сіті, Ліверпуль, Аякс, Реал, Баварія, Манчестер Юнайтед, Ліль та Ювентус вийшли в плей-офф з других місць і не сіялись ПСЖ, Атлетіко, Спортинг, Інтер, Бенфіка, Челсі, Зальцбург та Вільяреал. Опустилися до Ліги Європи з 3-го місця – Барселона, Зеніт, Севілья, Порту, РБ Лейпциг, Шериф, Борусія Дортмунд та Аталанта. Матчі плей-офф стартують 15 лютого, а фінал запланований на 28 травня. Пара команд, які зіграють в 1-8, з першого разу визначити не вдалося через технічні проблеми, тому вперше в історії Ліги чемпіонів проводили повторне жеребкування і таки визначили пари 1-8. У наступній стадії між собою зіграють перша австрійська команда у плей-офф Ліги чемпіонів Зальцбург, гратиме з Баварією. Лісабонський Спортинг протистоятиме Ман-Сіті нашого Олександра Зінченка. Бенфіка Романа Яремчука гратиме за Аяксом. Суперником несіяного Челсі став сіяний Ліль. Решту пар склали Атлетико Мадрид, Манчестер Юнайтед, Вільяреал, Ювентус, Інтер, Ліверпуль та ПСЖ Реал.
Київбаскет стартував у другому груповому раунді Кубка Європи ФІБА. Першим суперником команди Айнерса Багацькіса став бельгійський Антверп. З перших хвилин кияни позначили свою перевагу та на велику перерву пішли з різницею плюс 17. У третій десятихвилинці бельгійці зуміли дещо налагодити свою гру і почали скорочувати відрив. Втім, кияни не відпускали Антверп надто близько і таки втримали перевагу 90-82. Наступний поєдинок Київбаскет проведе вдома проти італійської Реджа Емілії 15 грудня. Прометей у Запоріжжі розгромив Динамо Сасарі в матчі баскетбольної ліги чемпіонів. Український клуб обіграв гостей з перевагою у 33 очки. І з самого початку поєдинку баскетболісти Прометея повели в рахунку і вже на першу перерву підопічні Ронена Гінзбурга пішли, маючи різницю плюс 12, 27-15. У господарів майданчика майже все виходило, тоді як у їхніх опонентів навпаки. На велику перерву команди пішли за рахунку 45-32. Після третьої чверті вже було 65-41, а до кінця гри перевага Прометея досягла позначки плюс 33, 89-56. Прометей гарантував собі участь у наступній стадії. Наставник збірної України з футболу Олександр Петраков нарешті помітив хавбека Шахтаря Михайла Мудрика. Далі цитата. Я викликав Михайла на розмову, ми з ним поговорили. Я сказав, у чому йому треба додати. Він у розширеному списку збірної. Там 36 людей, сказав Петраков. Нагадаю, матч Шотландія-Україна відбудеться 24 березня. Донецький Шахтар та лондонський Арсенал претендують на 20-річного форварда Інтернаціонала Юрі Альберто. Бразильський клуб готовий розглянути продаж свого нападника за 15 мільйонів євро. Контракт гравця з нинішнім клубом розрахований до липня 2025-го. Його вартість на трансфермарт 6 мільйонів євро. Юрі Альберто провів 54 поєдинки у бразильській серії А, у яких відзначився 20 забитими м'ячами та 4 результативними передачами. 18-річний сенегальський вінгер Самба Діало підписав новий контракт із київським «Динамо». Угода розрахована на 5 років. На цей момент у чемпіонаті України серед юнацьких команд Ю-19 сенегалець – найкращий бомбардир команди. 10 м'ячів у 13 матчах. Також Діало серед найрезультативніших в юнацькій лізі УЄФА, де має 5 голів. Кияни також взяли на контракт юного алжирця Ноа Нехара. Він – вихованець Академії Монако. Для Нехара це перший професійний контракт у кар'єрі. Схоже, поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Мусиком найближчим часом не буде. Ф'юрі, який володіє титулом WBC, у наступному бою має провести захист із обов'язковим претендентом Діліаном Вайтом. Організація повідомила, що команди боксерів мають провести переговори та домовитися про бій протягом 30 днів. Інакше відбудуться промоутерські торги. Останнім часом у пресі з'явилося багато чуток про бій Усика з Ф'юрі, проте українець має надати реванш колишньому чемпіонові Ентоні Джошуа. У матчі 6-го туру групового етапу Ліги конференції Луганська Зоря зіграла в нічию з норвезьким Будегліймт 1-1 та посіла третє місце в групі. Попри невихід у наступну стадію змагань, 7 набраних очок у груповій стадії євротурніру стали для луганчан особистим рекордом. Донецький Шахтар продовжив угоду із 30-річним бразильським півзахисником Аланом Патріком. За умовами нового контракту футболіст виступатиме за клуб до 31 грудня 2025-го. Алан Патрік став гравцем Шахтаря ще у червні 2011-го. В його активі 178 матчів, 26 голів та 13 титулів із Шахтарем. У місті Дубай завершився матч за титул чемпіона світу шахів 2021 року. Норвежець Магнус Карлсен вдало захистив титул короля шахів, обігравши російського гросмейстра Яна Непомнящева з рахунком 7,5 на 3,5. В 11-й партії Магнус переміг в четверте і достроково закінчив матч. В австрійському Хохфільцені посеред тижня у рамках третього етапу Кубка світу відбулися чоловічі та жіночі спринти. Одразу два українці забігли до двадцятки найсильніших. Артем Прима із чистою стрільбою посів 17-те місце, а Дмитро Підручний із двома промахами став 18-тим. Останнім пострілом єдину помилку на стрільбі зробив Антон Дудченко, який показав 27-й результат. У першій жіночій гонці третього етапу найкращою серед українок стала Юлія Джима, яка після двох промахів на стійці зуміла посісти 15-те місце. Олена Білосюк з одним колом штрафу в пасиві стала 24-ю. Провалили гонку Дар'я Блажко, Ірина Петренко та Ольга Абрамова, які не зуміли навіть кваліфікуватись у гонку переслідування. Головна несподіванка спортивного тижня, як на мене, трапилась у 16-му турі нідерландської Ередивізії. Лідер чемпіонату амстердамський Аякс приймав на своєму полі АЗ Алкмар. Відзначив, що до згаданої гри підопічні Тена Хага у 15 турах першості забили 48 м'ячів, а пропустили лише двічі. Тепер же в одній грі пропустили стільки ж, скільки за всі попередні тури разом. Амстердамці 66% володіли м'ячем, провели 159 атак, 75 з яких були небезпечні. Завдали 23 удари по воротах опонентів, 8 з яких у рамку і програли 1-2. Аби ви зрозуміли, що такий результат несподіванка не лише для мене, скажу, що коефіцієнт на перемогу Алкмара був 1 до 8. Щирі вітання тим, хто повірив в андердога.
Цими вихідними Старилуцький університет у черговій спарці Вищої баскетбольної ліги України приймав «Хімік-2». Старилуцьк без особливих проблем здолав дубль Южницького «Хіміка». Команда Володимира Журжія почала у достатньо високому темпі, але суперник відповідав достойно. Як наслідок 20-16 після першої 10 хвилинки. У другій чверті підопічним Володимира Журжія вдалося суттєво збільшити свою перевагу. До того ж, уперше перед місцевою публікою у статусі гравця Старого Луцька на майданчику з'явився Рудаков і відзначився результативними діями. На велику перерву суперники пішли за комфортної переваги волинян 50-34. Після великої перерви гості активізувалися і, як наслідок, скоротили відставання. Перед останньою чвертю Старий Луцьк лідирував 64-51, а завершальна 10-та хвилинка лише зміцнила ігрову перевагу лідера другої групи. Господарі були кращими за більшістю статистичних показників. До того ж, продовжувало, як то кажуть, летіти. Фінальна сирена зафіксувала перемогу нашої команди 86-71. Старий Луцьк здолав «Хімік-2» і в другому матчі «Спарки». Щоправда, початок недільної гри видався значно важчим порівняно з суботнім протистоянням. Першу чверть «Хіміки» виграли з комфортною перевагою 24-13. У другій лучани почали поступово скорочувати відставання. А два триочкових від Унгуряна та Коров'якова дозволили Старому Луцьку навіть вийти вперед. Проте на велику перерву команди все ж пішли за переваги «Хіміка» 2-37-39. Активний старт третьої чверті дозволив лучанам вийти вперед. У підсумку третя чверть закінчилася з рахунком 60-53. За половину з четвертої 10 хвилинки лучани зуміли відірватися на 14 очок з 70-56, а у завершальні 5 хвилин гри впевнено втримували перевагу і довели матч до логічної перемоги 82-67. Партнер програми «Фавбет» – «Фавбет. Будь всередині гри». Матчами 18-го туру в українській футбольній прем'єр-лізі завершили першу частину чемпіонату. Одноосібним лідером на зимову паузу пішов «Шахтар», який зумів переграти на виїзді Олександрію 2-1. У той час як «Динамо» на власному полі, маючи беззаперечну перевагу за кількістю ударів, не зуміло переграти «Зорю» 1-1. Таким чином у донечан 47 очок, у киян 45. На третьому місці закріпився «Дніпро-1», який у звітному турі переграв у гостях «Маріуполь» 3-0 і довів переможну серію до 5 матчів поспіль. Натомість серію з 10 ігор без перемог перервав «Інгулець», який зумів переграти на власному полі «Десну» 2-1. У луцькому тумані на «Авангарді» нічию розписали «Верес» та «Рух» 1-1. З таким же рахунком завершився матч «Львова» та «Ворскли». «Чорноморець» переграв в «Одесі Металіст» 19-25 2-1. «Колос» до 88-ї хвилини на власному полі поступався «Минаю» 0-1, але завдяки пенальті, яке реалізував Мілько, та голу «Чорноморця» на 90-й хвилині святкував перемогу 2-1. У ніч з 11 на 12 грудня в Нью-Йорку відбулося шоу за участю українського боксера 33-річного Василя Ломаченка. Екс-чемпіон світу у легкій вазі бився проти 34-річного Річарда Комі з Гани, який раніше володів головним поясом IBF. На кону стояв другорядний пояс інтерконтинентального чемпіона за версією WBO. Бій пройшов із великим домінуванням українця, який виглядав потужно фізично і був надзвичайно впевненим у власних силах. Василь постійно нарощував перевагу за кількістю ударів і за очками в раундах. Практично кожна трихвилинка йшла в актив українця. Обстрілюючи суперника і чудово пересуваючись рингом, Василь намацав помилки в обороні Комі та у сьомому раунді відправив суперника у нокдаун. Коли рефері почав відлік, Ломаченко картинно звернувся до кута суперника, мовляв, чи не хочете викинути білий рушник? Там промовчали, а Комі піднявся, став у захист і бій продовжився. Ганець зумів вижити та вистояти до кінця 12-раундового бою. Проте рішення суддів не викликало жодних сумнівів. Ломаченко переміг Комі та, можливо, наступний бій проведе з Камбососом за чемпіонські пояси, які той відібрав у Теофімо Лопеса. Молодіжна збірна України з хокею відкрила чемпіонат світу U20 у дивізіоні 1Б матчем проти Естонії. Незважаючи на те, що турнір проходить у Таліні, господарі не зуміли впоратися з українськими хокеїстами та поступилися з рахунком 2-7. Чудовий старт. Далі на Україну чекає Японія. Матч відбудеться 14 грудня. 12 грудня донецький «Шахтар» офіційно повідомив про те, що 33-річний натуралізований бразилець Марлос залишає клуб і попрощався з ним. Марлос прийшов до «Шахтаря» влітку 2014-го і швидко став одним із ключових виконавців у команді. У перший сезон він відіграв 35 матчів, а в трьох наступних проводив понад 40 поєдинків. Усього за 8 сезонів у Марлоса 287 ігор, і за цим показником він увійшов до топ-25 футболістів клубу в історії. В австрійському Гохфільсені в рамках третього етапу Кубка світу відбулися гонки переслідування та естафети. Капітан чоловічої збірної України Дмитро Підручний на перших двох вогневих рубежах закрив усі мішені та боровся за медалі. Проте два промахи на стійках не дозволили йому фінішувати у топ-15 гонки переслідування. Антон Дученко замкнув топ-30. У жіночому персьюті лідерка збірної України Юлія Джима настріляла аж 7 кіл штрафу та провалила гонку, фінішувавши за межами залікової зони. А от Олена Білосюк стала єдиною, кому підкорилися всі 20 мішеней та посіла 13-те місце. У чоловічій естафеті підопічні Юрая Санітри з 8 запасними патронами в пасиві посіли 7-ме місце, українки в естафеті фінішували 5-ми.
У п'ятницю, 17 грудня, Лаціо Маурісіо Сарі у 18-му турі прийматиме Дженуа нашого Андрія Шевченка. Зважаючи на поточний стан обох команд, доволі привабливим видається можливість поставити експрес на перемогу Лаціале з коефіцієнтом 1.44 і на загальний тотал більше 2,5 м'ячів з коефіцієнтом 1.62. Диво на льоду – так назвала легендарний хокейний матч між збірними США і Радянського Союзу, який за версіями багатьох спортивних видань став однією із найнеочікуваніших перемог у спорті за всю історію. Гра відбулася 22 лютого 1980 року на зимових Олімпійських іграх у Лейк-Плесіді. Чинні чемпіони світу та Олімпійських ігор радянська команда несподівано програла 3-4 збірній з гравців студентських команд США. Для американських оболівальників цей матч став дивом на льоду, однією із найяскравіших подій другої половини 20-го століття. Нагадаю, партнер програми «Фавбет». «Фавбет» будь всередині гри, а про важливі, цікаві, резонансні новини зі світу спорту за цей тиждень дивіться вже наступного понеділка. Це був 12-й гравець на 12-му. Я Роман Вербич. Пам'ятайте, життя – це не тільки боротьба, а й інші види спорту. Побачимось!